Тернополянка Антоніна Кармазь разом із дочкою Поліною та сином Давидом кожного дня приходять на дитячий майданчик поряд із будинком. Любимо гуляти у скверах та на дитячих майданчиках, але там, де немає цвіту. Тому що особливо у мене проявляється одразу алергія на пилок і я починаю чхати. Антоніна каже, у неї найчастіше проявляються симптоми сезонної алергії, а у дітей – харчової. У дітей проявляється алергія на цитрусові, з'являється висипка на ручках та інколи чхання. За словами Антоніни, при перших симптомах алергії в дітей вона звертається до педіатра, а також дотримується певних правил вдома. Звичайно, промивати носики, провітрювати квартиру, але особливо, коли немає вітру, в більшості ввечері. Ну і мити підлогу, вологе прибирання обов'язкове. Звертатися до спеціалістів радить і керівник обласного центру клінічної імунології та алергології Ігор Господарський. Якщо ж це симптоми тяжкі, які загрожують чи потенційно загрожують життю, наприклад, задишка з свистом, з ядухою і так далі, то тоді, звичайно ж, краще викликати швидку допомогу. Ігор Господарський розповідає, без лікування алергія прогресує. Алергічні захворювання часто пов'язані з іншими групами захворювань. Чому? Тому що, наприклад, ті ж самі алергіки дуже часто при тривалому анамнезі захворювань в них формуються проблеми з місцевим імунітетом. Тобто такі люди можуть з часом і частіше простуджуватися і хворіти. І причому хворіти тяжче із ускладненнями різноманітними. Бути, скажімо, нечутливими до яких стандартних методів лікування тих самих інфекційних запальних процесів. Лікарка-методистка обласного центру контролю і профілактики хвороб Галина Зод розповідає, жителів Тернопільщини алергії найчастіше турбують через цвітіння дерев і трав. Щоб берегтися від алергії, потрібно вести здоровий спосіб життя і вакцинуватися згідно з календарем щеплень. Це все зав'язано з внутрішнім станом людини, так, з її шлунково-кишковим трактом, з її станом щитовидної залози. Якщо людина що не зловживає шкідливими звичками, якщо людина веде здоровий спосіб життя, харчування особливо, і якщо людина досить, скажімо, фізично активна. За словами Галини Зод, у світі зараз кожна шоста людина має алергію. За даними інституту, наш європейський є така академія алергологів і імунологів, ну і за американськими вченими дослідженнями їхніми, вважається, що через 15 років кожна друга людина буде страдати алергією. Ганна Кісіль, Василь Панчук, Андрій Прокопів, Суспільне новини, Тернопіль.